Ми з кравецького ательє «Кінсмен», що в Лондоні. Може, ви чули про нас? Від Меті Вона, режисера «Кінгсмен. Таємна служба». Від сьогодні починається нова ера. Я вам усе покажу. Скажіть «Кінгсменам», папа. Тут така тема, що знов треба світ рятувати. Стейтсмени вітають вас. Ми ваші американські колеги і працюватимемо пліч-о-пліч. То до роботи. В нас є вміння, навички, мотузка для білизни. Це ласо. Та пофіг. Цього року. Колін Ферт, Джуліан Мур, Терон Егертон, Марк Стронг, Гелі Беррі, Ченнінг Татум, Джефф Бріджес. Це дуже по-американськи. Полюбас. Кінгсмен. Золоте кільце. Людину формують манери. А ви знаєте, що це означає?